педагогу. Ми збирали гроші на засілку. Ух ти! А що ще як ти збирав? Ми їх надавали в браслеті. Ай, скільки ти подали браслеті? П'ять. А малюнки? Є? О, вау. Ну, ви тільки так у посилки поїдуть. А за три гроші купимо ще я такої. Хлопцям і горілки, і такі балончики. Ай, де мені купуєчку? Є сура теж. Ай, дете зі мною. Ось я купуєчку. Мені не вистало. 1605. Чекайте, ми напишемо, де зі маркер мала. Тут ще рібони цілі дуже. Ми ще пробували в магазинах, там в магазинах по 200 давали. Стоїть в магазині 200.